Це легкі про голова Одеської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, ми вітаємо вас. Добрий день. Наші глядачі вже знають, що по Одесі був здійснений ракетний удар, внаслідок якого є загиблі, поранені, серед них рятувальники. Скажіть, будь ласка, яка кількість людей станом на цю годину постраждала і загинула? То, що мені відомо, на дану хвилину вже 16 осіб, які загинуло, 55 знаходяться в лікарні, 10 з них важкі. Зрозуміло. Так. 10 важких, а ви можете розповісти деталі, хто ці люди, хто загиблі, хто двоє цих загиблих? Ну, тобто, щоб ми розуміли загальну картину. Серед них є працівники екстреної служби, які приїхали на вибух. Є пожежні, рятувальники, є цивільні люди. І їх сідані зараз встановлюються, тому що дуже було багато, які доставлялися в лікарні цивільними авто, інші на каретах швидкої допомоги. Зараз всі дані опрацьовуються, щоб повністю розуміти по всім особам, які доставлені сьогодні в лікарні. Але зараз першочергово для нас надати їм всю необхідну медичну допомогу, щоб їх життю нічого не загрожувало. Чи правильно ми розуміємо вас, що ворог здійснив повторний удар, власне, коли там на місці вже працювали рятувальні служби? Так, абсолютно так. На місце після першого вибуху приїхали рятувальні служби, медичні служби приїхали, і повторно поруч був другий приліт, від якого постраждало саме і працівники ДСНС, і працівники екстреної служби швидкої допомоги. І звичайні цивільні, які поруч проживали, так як там великий частний приватний сектор знаходиться. Це ось така частина, де постійно проїжджають і людей багато, там є пошкоджені автівок багато, тому вулиця не закрита, вулиця відкрита, де постійно перебувають люди, постійно пересуваються по ній. Така одна із основних артерій, зв'язуючи в Одесі свої мікрорайони. Тобто це прорізна вулиця, наскільки ми з вашого опису зрозуміли, і велелюдна, так? І очевидно, ворог це розумів, завдаючи удару. Напевно, такий висновок можна зробити. Пане Олеже, чи відомо і чи можемо ми говорити на загал, чим ворог бив, особливо вдруге? Адже це не цю практику він використовує не вперше, завдаючи ударів для того, щоб саме поставити під ризик тих, хто приїздить розбирати завали після першого обстрілу. Нема ніякого секрету. Це з окупованого Криму був нанесений ракетами «Іскандер-М». Це балістичні ракети. Час підльоту, який дуже короткий, і дуже проміжок часу, тому що дуже близько розташування. Ну так, ми розуміємо географію. Власне, зараз на мапі повітряних тривог можна бачити, так, Крим і Одещина. До речі, от з приводу мапи повітряних тривог, ми в попередній годині, пане Олеже, зараз повернемось до розмови, але я повідомлю нашим глядачам, повідомляли про те, що в Донецькій області понад годину вже тривога, Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Сумській вже понад 23 хвилини. Тривога, і вона пов'язана з тим, що є загроза балістики з Білгородської області Російської Федерації. А також додалася ще Чернігівщина. І в всіх цих регіонах повітряні сили повідомляють про пуски керованих авіаційних бомб тактичною авіацією на Донеччині. Бачимо, що в Росії почалися так звані президентські вибори, і росіяни завдають ударів по українських містах.
Пане Олеже, ну, враховуючи, що ми бачимо, під яким ударом постійно зараз знаходиться Одеса, скажіть, будь ласка, питання укриттів. Як сьогодні воно вирішується у місті? І чи бачите ви якісь виходи з ситуації, коли, ну, насправді, прильоти такі швидкі? Що ви радите людям, як їм вберегтися в такій ситуації, чи це фактично неможливо? Я вже неодноразово наголошував, що спочатку повномасштабної війни укриттів в Одеському регіоні, а в більшості частині це місто Одеса, було збільшено на 2000. Питання, як самі люди до цього ставляться, а враховуючи, що тут, де зараз ми про події, яка тільки щойно сталася, це приватний сектор був. Да, там поруч, от я виїжджав на місце, там поруч є будинку багатоповерховому, є укриття, але чомусь багато хто його починає використовувати вже саме після трагедії. Неодноразово наголошував і зараз буду просити людей не ігнорувати повітряну тривогу. Все ж таки спускатися, там багато приватних будинок, спускатися в свої підвальні приміщення. Як показує практика, це в більшій ступені допомагає людям вижити і залишитися, ну, живими. Так. Пане Олеже, наостанок, ваші припущення, чому саме в цей район міста ворог завдав удару Іскандерами? Да, ми ж не можемо логіку їх розуміти. Вони всі, ну, взагалі не хочу за них говорити. Просто не хочу говорити за них. Тому логіка не зрозуміла. Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. З оперативною інформацією Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації, щойно був разом з нами. І він повідомив, що вже 16 загиблих, 50 постраждалих і 10 у важкому стані.